1 806 300 гривень. Такий штраф ще у листопаді минулого року на Дніпровський департамент благоустрою наклала ДАБІ – Державна архітектурно-будівельна інспекція. Тепер адвокати міської ради оскаржують стягнення у суді. Усе почалося з того, що департамент благоустрою дозволив рух транспорту відремонтованим новим мостом. Але насправді офіційно цей об'єкт і досі не введений в експлуатацію. Інспектори ДАБІ провели позапланову перевірку і винесли постанову про штраф. Але замість його оплати міська рада позвалася до окружного адмінсуду. 12 березня відбулося вже друге підготовче засідання. На нього прийшли представники громадської організації «Антикорупційна правозахисна рада». Вони подали клопотання, щоб стати третьою стороною у розгляді справи. Виступаємо на боці ДАБІ. Ми маємо дуже великий склад доказів, який ми хочемо надати суду для вивчення. Ми маємо змогу і можливості залучити спеціалістів, зробити експертизи, зробити правову експертизу. Ми готові це робити за власний рахунок. Громадська організація саме складається з представників територіальної громади, які також має право висвітлювати свою праву позицію, свою позицію щодо конкретних доводів у судовому засіданні. Громадська організація не зазначила саме на які права, свободи та інтереси даної громадської організації як юридичної особи може вплинути рішення суду в даній справі. В зв'язку з цим вважаю клопотання не обґрунтованим, безпідставним та такі, що не підлягає суду. Підготовчому засіданню оголошує перерву, надає можливість стороні позивача, стороні відповідача детально ознайомитися з даною заявою. Ви можете підготувати письмові свої пояснення стосовно даної заяви з урахуванням всіх тих аргументів, які в ній наведені.